Честь України, готова боронити, шановна громада, панове президенти, голови, все чесніші отці, дорогі наші воїни, шановні сумірці, дорогі українці. Для мене велика честь бути тут. Я почну із зізнання. Відтоді, коли моя сім'я вперше побувала в Монреалі, ми знаємо, що це неймовірне місто, куди кожен хоче поїхати, побути хоча б кілька годин. Мене моя родина сюди делегувала із таємною секретною місією, я її розкрию. Моїй дочці 11 років, вона ще в Україні стала пластункою. Але відтоді, коли вона познайомилася з Павлом Бродом, з його сином Романом, з цією чудовою сумівською родиною, в нашому житті сталися незворотні зміни, і в нас з'явилася проблема. Сну в нас поменшило, тому що тепер мою доньку, з нею всю родину мучує питання, чим же, що ж там є в цьому сумі, яке настільки об'єднує людей, яке робить їхнє життя настільки неповторним, настільки цікавим, яке тримає їх докупи. Тому я сюди делегований моєю родиною, щоб засвідчити нашу повагу і щоб дізнатися, що таке є цікаве і фантастичне у вашій організації. Ну, а якщо... серйозніше, то я хотів би від імені української держави привітати все шановне зібрання, привітати всіх учасників Краєвого з'їзду. І, мабуть, скажу лише три речі. Перше, я хочу від імені української держави висловити величезну вдячність за ту справу, яку ви робите. Пане Романе, ви говорили про небо. Я скажу, що ми добре розуміємо, що багато поколінь українське небо трималося на ваших руках і на руках повноцінних учасників Суму і таких людей, які присвятили своє життя цій великій справі. Тому величезна подяка вам за це. І ми добре знаємо, що насправді ми дуже щасливі люди, тому що ми живемо у той час, коли ми можемо побачити українську державу незалежною. І ми знаємо, що ми фактично є свідками одного з найбільших чудес 20-го століття, коли Україна, яка за всіма ознаками не мала би вижити як держава, відбулася як держава. Але ми добре знаємо, що це сталося не само по собі. Це сталося тому, що були люди, які ще до світанку запалювали ті освітні вогні. І ми знаємо, що Україна для таких людей, які тут зібралися, це не просто мрія, про яку мріялося у роях і в коренях. Це не просто пісня, яка співалася при вечірньому багатті на літніх зборах. Ми знаємо, що для таких людей, як ви, Україна – це завжди була мета, ціль. Це був дуже чіткий план дій, це була тяжка і дуже віддана праця. Ми знаємо, що в різний час це була різна праця. В якийсь момент це означало просто триматися купи, берегти свою культуру, берегти свою мову і підтримувати один одного. В якийсь час це означало нагадувати своїм урядам і всьому світу про те, що є величезна несправедливість, яка робиться до цієї потужної, прекрасної нації. В якийсь час це була підтримка Майдану. І я як учасник Майдану знаю, що ми в кожен момент того часу знали, що за нас стоїть весь світ. В якийсь час це була підтримка України у її війні, коли вона зараз відстоює свою незалежність. Тому я хочу просто ще раз сказати, що є величезна подяка, величезна вдячність за те, що ви тримали, тримаєте, і я твердо знаю, будете тримати це українське небо на ваших потужних плечах. Спасибі. Я хотів би сказати, що сьогодні Сум так само потрібен українській державі, як і далеко 1925 року, коли Микола Павлушко, а також інші молоді люди, які не могли змиритися з тим, що української незалежності немає, об'єдналися під гаслом «Бог і Україна». Сьогодні Сум так само потрібен для української держави. Чому? Тому що знову, як і тоді, саме питання виживання української держави стоїть дуже гостро. Тому що сьогодні спадкоємці НКВД і КГБ плетуть нові інтриги проти України. Тому що сьогодні спадкоємці Червоної армії ведуть відкриті бойові дії на нашій землі. Тому що колись була газета «Правда» і газета «Звістя», а зараз є «Russia Today». Тому що колись по всьому світу була мережа комуністичних агентів впливу, а зараз ми бачимо, як Путін по всьому світу плете нову мережу агентів впливу Кремля. Тому потрібні такі громади, як ваша. І тому, так само, як і тоді, далеко 1925 року, так само, як і далеко 46 чи 47 року, потрібно, щоб такі люди, як ми, гуртувалися разом. Третє, я хотів би закликати нас до спільної роботи далі.
Що це означає? Це означає, як і раніше, прийматися попит, берегти культуру, берегти мову, берегти те, що нас єднає. Друге – це разом розповідати правду про Україну. Це означає нагадувати, розказувати про ту битву, яку ми зараз ведемо. В світі так повелося, що брехня дуже криклива, брехня дуже голосна, правда тиха. Давайте зробимо так, щоб правда про Україну про себе заявляла голосно, потужно і щоб кожен її почув. Про війну, яку ми зараз ведемо, про ті зміни, які зараз відбуваються в Україні, про те, що на нас чекає попереду. І третє, я закликаю продовжувати бути великим прикладом. Ви і ваша громада є величезним прикладом для кожного українця, як треба разом робити великі речі. Як разом поставити достойну ціль, як об'єднувати неймовірних, різних, яскравих і таких потужних людей, і як досягати дуже потужної цілі. Ви великий приклад для всіх українців, і ви ще великий приклад, який показує, що таке бути хорошим українцем. Це означає жити доброчесним життям, це означає бути дуже достойним членом твоєї громади, це означає нести відповідальність за все, що відбувається навколо тебе. Це означає бути готовим особисто кинути виклик тій несправедливості, з якою ти стикаєшся в житті. Ось що таке бути українцем, і моє розуміння, ось що таке бути справжнім сумірцем. Спасибі за цей приклад. Я закликаю далі бути такими і далі всьому світу нагадувати, що таке жити таким повним і цікавим життям. І на сам кінець. Сьогодні говорили багато, наскільки це непрості часи для нас. Я пригадую світанок 19 лютого 2014 року на Майдані. Це останні години цього безкінечного штурму Майдану, коли вже горів будинок профспілок, і коли нас зовсім невелика кількість людей залишалася власне на Майдані. Я пам'ятаю, як ми молилися на цей світанок, що він поближче підійшов, бо ми вірили, що разом зі світанком прийде наша перемога. Нас тоді підтримувало розуміння, що ми є частиною дуже великої справи, за яку вболівають люди у цьому світі. І коли я завтра повернуся додому, і моя дочка запитає, ну тато, розкажи про Сум, розкажи, що це за люди, я знаю, що я почну. Я скажу, донечко, я бачу щасливих людей. Вони живуть щасливим життям, тому що в них є справа, яка більша за кожного з них окремо взятого. Тому що в них є мрія, в них є ціль, у них є справа, яка з покоління в покоління передається. Я безмежно вдячний за те, що цей приклад є тепер у мене. Він є моєї родини. Це дуже зворушливий вечір. Я знаю, що я не зможу зібрати більші оплески, ніж зібрала маленька дівчинка, яка тут, перед початком нашої вечері, сказала дуже гучним, міцним, твердим, гучним голосом. Не вмерла моя Україна і не вмре. Тому я просто хочу повторити ці самі слова. Сказати, що в нас є мрія, і ми всі будемо пишатися прекрасною державою Україною. Я бажаю, щоб кожен цьому бачив свій великий особистий внесок. Хай це далі буде чудовий вечір. Дякую за нагоду бути тут. Слава Україні!